Україна завоювала 49 медалей на паралімпійському чемпіонаті Європи із легкої атлетики, що проходив у Берліні. Цей чемпіонат взагалі був щедрим на рекорди. Усього представники 10 країн побили 15 рекордів світу і 24 європейських. Нашим спортсменам вдалося побити 2 світових та встановити 5 рекордів Європи. Дніпрянка Оксана Бутурчук привезла додому 2 золоті медалі. Стас Конувалов спілкувався із чемпіонкою. Збірна України виступила потужно та посіла 3-тє загальнокомандне місце на Берлінському чемпіонаті Європи з легкої атлетики серед паралімпійців. Перше місце серед усіх збірних у Польщі – 61 нагорода, друге – у Великобританії – 50 медалей. Наші ж спортсмени привезли з Берліну 49 нагород, 19 з яких – найвищого гатунку. 2 золоті медалі виборола наша землячка – Оксана Бутурчук. Очень я так і суперника выделяла у себя немку, потому что она хозяйка соревнований, она участница финальных забегов в Рио-де-Жанейро и бронзовая призерка на 100 метров в Рио-де-Жанейро. Поэтому я, конечно, думала, что она будет лидером соревнований, но по первому же кругу на 100 метров мы у нее выиграли, и я уже поняла, как бы, что преимущество за нами, и дальше соревновалась, скажем, более уверенно и эмоционально, и так, как бы, больше таких соперников сильных я для себя там, ну, не видела. Оксана народилася у Нікополі, у сім'ї спортсменів. Хоча це маленьке промислове місто, але Нікополь мав сильну спортивну базу. Несмотря на те, що город маленький, но там була завжди дуже сильна школа дзюдо, гімнастики, легкої атлетики. Тому батьки у мене спортсмени в прошлом, папа борець по самбо, мастер спорту, мама легка атлетка. І коли час підійшло віддавати дочок на якийсь вид спорту, то, звісно, пішла на легку атлетику к маминому тренеру Марине Афанасьевне Цариковій. Это мой такой самый первый тренер, который мне как бы привел в спорт. Оксана брала участь у кількох олімпіадах і кожного разу успішно. Стала дворазовою срібною чемпіонкою у Пекіні. Потім цей подвиг повторила на олімпіаді у Ріо. Рік тому спортсменка народила 2-гу дитину. За короткий час Оксана зробила неможливе. Відновила спортивну форму, поїхала на змагання у Берліні і найголовніше – двічі здобула золото. Чемпіонка каже, найголовніше – це бажання. Наверное, только желание и поддержка семьи, самых родных, близких. Мне помогает муж, мама, конечно, и вера сборной. Вот как бы там это может не звучало, но действительно, когда мне набрала Елена Андреевна Зайцева, наша начальница Днепропетровской НО спорта, и так с надеждой в голосе сказала: «Оксана, ну, может быть, ты вернешься, попробуешь еще завоевать какие-то медали». И вот это вот ее вера в меня, вера тренеров, что нужно попробовать, стоит попробовать, и желание привели, я думаю, к таким положительным результатам. Далі у планах спортсменки – підготовка до чемпіонату світу наступного року та виховання 2 своїх дітей. Донька Оксани вже також займається легкою атлетикою. Однорічного синочка Мишка планують віддати у футбольну школу. Батьки жартома називають дитину маленьким Мессі. Можливо, сімейні спортивні гени допоможуть у розвитку і за кілька років Мишко у футболці збірної України з'явиться на футбольному полі. Стас Коновалов, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Субтитры сделал DimaTorzok